зірка виглядає на мільйон, але ми знаємо, що за гарним зовнішнім виглядом стоїть щоденна турбота про своє здоров'я, про посмішку. Журнал «Віва», перший журнал про відомих людей, підтримав проект професора Заблоцького «За здорову та усміхнену націю». Відкриває серця. І це, як на мене, набагато важливіше. Буває, їду на роботу, да? Треба перелаштуватися. У мене вже є така теорема. Я дивлюся людині в вічі, посміхаюся, і мене одразу пускають. Причому працює посмішка не тільки у випадку чоловіків, але й жінок. Що раптом щось іде не так там на сцені, головне посміхатися. І робити вигляд, що все добре. От бачите, я зараз посміхаюся, не знаю, що сказати. Що улыбки і уверенності в себе, наверное, можна відкрити любую двері. Щоранку, коли я прокидаюся, я підходжу до дзеркала, дивлюся на себе і посміхаюся собі, тому що це налаштовує мене на гарний продуктивний день. Якщо на душі скребуться коти, посміхайтеся. Хтось може закохатися в вашу посмішку. Якщо ви такий, все, нічого не виходить. Я коли посміхнувся, дійсно це сердечко відчинилося і те, що мене признало, тому я скажу, головна дверця для мене була відкрита. Я радуюся, вибаюся від якогось екстриму, который получаю практически каждый день, когда прыгаю с каких-то высот, когда забираюсь на вершины гор. Навіть коли все пішло шкараберті, в кінці робочого дня ти думаєш, блін, ну чого так? Я завжди посміхаюсь собі, тому що я собі в дзеркалі кажу, Вовка, ти все зробив як найкраще, це вже не твої проблеми. Я завжди улыбаюсь, коли бачу своїх близьких. Я вважаю, що посмішка може відкрити будь-які двері. І якщо ти будеш відкритий до світу, то знайдуться відповідні люди, які допоможуть тобі. Посмішка – це настільки безневинна отака річ в людині, перед якою не встоїть ніхто. Це найкраща зброя проти всіх наших людей, які, можливо, в нас не вірять. А коли ти усміхаєшся, розправляєш плечі, то життя здається набагато яскравішим, цікавішим і, не знаю, легшим. У мене відчуття, що десь там всередині сидить якийсь просто чортик, який в ці моменти дергає за нитки і змушує мої губи опускатися, а кінцівки підніматися. Коти, які так от, знаєте, боком так от тик-тик-тик-тик-тик перебігають, ну там, типу так, пх, і побіжав, мені це смішно, я люблю котів. Сонце світить і вже визиває улыбку. На самом деле, сама жизнь заставляє улыбатися. Посмішка – це, звичайно, ключ до будь-яких справ, до будь-яких відносин і до будь-якого щастя. Тому, якщо ти хочеш бути успішним, посміхайся. Посмішка налаштовує людей на правильний лад. Я стоматолог з 30-річним досвідом. Проте лікуватися у стоматолога – це дорого. Саме тому я хочу розказати усій країні, як мати здорову посмішку і не платити стоматологам за лікування. Все просто. Чисті зуби не хворіють. Якщо два рази в день ви будете чистити зуби самостійно та два рази в рік приходите до лікаря-стоматолога-гігієніста, то ваші зуби будуть здоровими, а ваша посмішка відкриватиме вам усі двері.